Проте, коли ж Росія відчує дію чергового пакету санкцій та про економічні перспективи України, поговоримо з народним депутатом, представником Комітету з питань фінансової, податкової і митної політики Олексієм Устенком. Доброго дня, пане Олексію. Доброго дня. Доброго дня. Тож, пане Олексій, від сьогодні три російських банки відключені від SWIFT. Серед них Сбербанк, зокрема. За оцінками і очікуваннями наших партнерів, як ви думаєте, як це вплине на країну-агресорку? Чи відчутними будуть ці пункти шостого пакету? Дивіться, так, вони будуть відчутними, вони відчувають санкції потрошку вже. Тому що, наприклад, навіть там деякі літаки, які в них не зможуть обслуговуватися, які вже не вилітають, да? І частково літаки, які були здатні здійснювати польоти, вони ставлять на розборку для того, щоб запчастини одні перекидати на інших. Так само, наприклад, ну, в них там перестали існувати всі їх автомобільні заводи. Ну, наприклад, в них там достатньо сильно стогнує їх машинобудування. Безумовно, якоюсь внутрішньою там економікою вони не зможуть замінити зовнішні ринки, тому що це неможливо. Радянський Союз в там 21 столітті, він неможливий. Більшість їх товарів і більшість того, що вони виробляли, вони на 70-80% складалися з іноземних компонентів. Ну, наприклад, так само там напівпровідники, мікросхеми, будь-які інші електронні компоненти, вони всі вироблялися за кордоном. А якщо це автомобілі будування, то все крім кузова вироблялося також за кордоном. Там, наприклад, коробка передач у Франції, електроніка десь в Німеччині, там проводка в Сінгапурі, ну, умовно. Тому єдине, що вони зможуть, це замінити європейські товарам китайськими. Ну, але ж ми адекватно розуміємо, що, по-перше, там китайські товари, вони не зможуть замінити ті, до яких там звикли самі росіяни, до яких звикла їх промисловість. Тобто, безумовно, економічно от найбільший ефект вони відчують десь у серпні, у вересні місяці. Ну, це наскільки я можу прогнозувати, тому що ті санкції, які є, вони мають накопичувальний ефект. Безумовно, так, але, для нас, як... вибачте, але питання було так конкретно щодо SWIFT. Їхні банки кажуть, що це взагалі майже ніяк не вплине на їхню роботу. Ну, може, вони готові були до цього? Ні, дивіться, це розрахунки. SWIFT – це міжнародні розрахунки. Тобто, в будь-якому випадку, в них основний банк, який там є розрахунковим банком, це якраз таки був Сбербанк. В них вже немає, наприклад, тих самих карток, а SWIFT це там заблоковані будь-які платежі. Тому то ні, для них це відчутні санкції, і вони будуть це відчувати, тому що фактично, ну, подивіться, скільки банків, які в них були відключені від SWIFT, то починаючи з того моменту, коли вони почали війну. І так, вони відчують це на своїх кишенях, відчують на тому, що вони не зможуть здійснювати міжнародні платежі. Вони, в принципі, не зможуть здійснювати платежі. Не була в них готова банківська система, і не була вона готова, бо подивіться, їх карточки МІР, вони ж ніде не приймаються. Це така сугубо внутрішня карточка. В них там декілька місяців назад вони зробили послугу туризм в Туркменістан, Узбекистан, ще там, по-моєму, в Казахстан, для того, щоб отримувати іноземні картки. Ну, але там банки іноземні також цю послугу заблокували. Тобто ні, відчувають і будуть це відчувати дуже сильно. Скажіть, от в нашому сюжеті прозвучала ця інформація, що Світовий банк прогнозує РФ падіння ВВП майже на 9%, а українського там різні оцінки від 30 до 45%. То яка ж реальна ситуація в РФ? Чи справді вона така? І чому попри санкції отакий розрив? Дивіться, ну тут питання в тому, що в них економіка була більше, ніж у нас. В них економіка там трошки більше за 1 трильйон доларів. Тому тут питання в тому, що в них основний продукт їх експорту – це нафта і газ. І, на жаль, на нафту немає світового ембарго. От якщо б на них наклали таке ембарго, як, наприклад, на Венесуелу чи на Іран, для того, щоб вони не могли свої енергоресурси експортувати нікуди, то, безумовно, вони б відчули все це набагато швидше. Наклали часткове ембарго на нафту – це вже добре, але потрібно накладати ембарго на всю нафту, так само, як і потрібно відмовлятися від її газу всім країнам. Тому, ну, безумовно, щось, я ще раз кажу, що в них були запаси. Це зрозуміло, що в них якісь запаси міцності були. Ну, але і по них не прилітають ракети, тому що по нашим, чому в нас, да, буде падіння? Тому що по нашим підприємствам прилітають ракети, по Ікремінчуцькому НПЗ, або по багатьом іншому. Ж кожного ранку бачимо сводку, що вони кудись запускають свої ракети. Це, безумовно, знищення нашої промисловості. Вони ж по Москві, чи десь там по Тюмені, де в них нафтові
родовища знаходяться. В них же ж там не б'ють ракетами, не б'ють. Тому безумовно, ну але тут перспективи різні. Дивіться, в нас перспектива це вступу до Європейського Союзу, економіка якого це більше 17 трильйонів доларів. І якщо ми все відбудуємо. І точніше, не якщо, а коли ми все відбудуємо, і коли у нас буде величезний ринок збиту, то вони будуть залишатися під санкціями. Тобто зрозуміло, що в нас буде падіння, і це об'єктивно, тому що країна, по якій летять ракети, то вона буде відчувати економічне падіння. Да? Ну, але в будь-якому випадку в нас є можливість відновитися, в нас будуть доступи до іноземних ринків. Наприклад, декілька тижнів тому для нас зняли будь-які обмеження на експорт до Європейського Союзу. У нас, в принципі, такого ніколи не було. В мирний час ми там свої квоти по меду використовували, наприклад, за 2-3 тижні. Так само там, по тому самому борошну, яке було важко експортувати, бо на нього була пошлина. І ну, в нас відкриваються нові можливості, відкриваються нові ринки. І після того, коли ми переможемо у війні, то в нас будуть надзвичайно високі можливості і багато інструментів для того, щоб швидко відновитися. А в них їх не буде, вони будуть залишатися під санкціями. Тобто, от, уточнюючи, да, і ставлячи крапку в цьому питанні, в нас буде падіння в цьому році, і в нас буде падіння до того, поки ми не... Ну, от таке. А потім відновлення після перемоги. А в них цей ефект буде, вони кожного року будуть падати, падати і падати рівно до того, поки вони не припинять свою агресивну політику по відношенню до всіх держав і в першу чергу до України. Тому що в них же ж там, ми ж розуміємо, що вони колись анексували територію в Грузії, вони анексували територію в Молдови, створивши да, псевдодержаву Придністров'я. Вони там анексували ще багато чого і в кого. І тому ну тут питання в тому, що я ще раз кажу, що просто тут різні перспективи. У нас перспектива – це рости, стати частиною сильного це союзу. Це зрозуміло, так, ви це вже пояснили. А давайте щодо українських банків ще трохи. От НБУ підвищив рівень облікової ставки з 10 до 25%. Чи не загрожує нам черговий банкопад, як ви думаєте, через це? Ну, банкопад не загрожує, тому що в нас достатньо висока ліквідність у банків, ну, але безумовно хотілося б, щоб облікова ставка була нижча. Дивіться, тут питання в тому, що дійсно в нас там НБУ це структура, яка абсолютно незалежна, але питання, ще раз повторюся, в тому, що від облікової ставки буде формуватися ставка по кредитам. А для нас сьогодні надважливо це дешеві гроші. Тому що якщо в підприємців, ну все ж виросло. Виросло в ціні логістика, там багато хто зазнав втрат, там склади розбомблені, там десь автомобілі залишилися на окупованій території, десь ще щось. Ну, наприклад, так само, як, наприклад, по паливу. Сьогодні логістика вся йде автотранспортом, ну і частково залізною дорогою. А ну, раніше ж це ж як йшло? Раніше ж все йшло залізною дорогою, це найдешевше було. А тут тепер автомобілі. Ну, тобто, безумовно, ми розуміємо, що це набагато дорожче і набагато менше в тебе продуктивності. Так само, як і там ціна на ту саму солярку, вона виросла. І тому виросли затрати всіх підприємств. І важливо зараз, щоб гроші навпаки, вони були дешевими. Дешеві гроші рівно те, що підприємці будуть ну, не розвиватися, да? Зрозуміло, що під час війни мало хто буде розвиватися, ну хоча б там налагоджувати інші ринки збуту для того, щоб налагоджувати логістику, для того, щоб підтримувати підприємства на плаву. І ну от у нас багато підприємців, малих підприємців, ФОПів, фактично, які б могли організовуватися, які б могли б там відкривати, ну не знаю, невеличку пекарню, невеличкий якийсь магазин. І ну, але для всього потрібні гроші. І вони, ще раз повторюся, мають бути дешевші. Тому ну тут безумовно, що Нацбанк, я вважаю, що це має бути дуже тимчасове рішення, і потім облікову ставку ми б мали все ж таки опускати для того, щоб дати можливість підприємствам там відновлювати свою роботу. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю глядачам, що це був Олексій Устенко, народний депутат, член комітету з питань фінансової, податкової і митної політики.